моїй презентації. Перш за все, я хочу зробити маленький дисклеймер. Я в жодному разі вас не збираюсь переконувати, що SoulStack він кращий за те, що ви знали до SoulStack, що SoulStack найкращий, що кращого немає. Я попробую вам розкрити, чому він інший, чому ваш досвід при користуванні SoulStack може бути іншим. Отже, маленький історичний overview. В 2005 році появився Puppet. Чому я не беру до 2005-го? Оскільки Puppet – це перший configuration management інструмент, який платформ агностик. А власне це як нас і цікавить в configuration management системах. Дуже велике ком'юніті у Puppet. Він дуже потужний інструмент і його використовують на багатьох проєктах. Дуже скоро після появи Puppet появився і шеф. Шеф приніс в розробку і девелопмент кукбуків дещо нового, чого не було в Puppet. Вони запропонували розробляти кукбуки, як розробляють їх девелопери Source Code. Тобто кожна кукбука має бути покрита тестами, юніт-тестами, інтеграційними тестами. Для цього появився Test Kitchen. Важливість появи такого елемента ми не можемо просто знехтувати. Я думаю, і зараз навіть недооцінюють появу Test Kitchen. Окей. В 2013 році з'являється Ansible. Вони переглянули ці взаємозв'язки, що у Configuration Management Tools має бути якийсь мініон, і мастер звертається до міньйона і каже йому: «Ой, зроби так-то». Або міньйон йде на мастера і каже: «А який в мене стейт? Розкажи мені, я себе відконфігурую». Ansible пішов іншим шляхом, без міньйонний, без слейвовий. Він робив конфігурацію і робить конфігурацію по SSH. Але в цьому його найбільша сила і найбільша слабкість, тому що на відміну від шефа і папата, він не може менеджити сотні і тисячі серверів. Для нього це досить складно, тому що зробити connection по SSH до декілька сотень серверів – це вже трошки не той рівень, не та задача для цього інструменту. Уважний глядач зауважив, що я трошки зманіпулював даними. Адже SoulStack появився не в 16-му році, ми знаємо, що він появився в 12-му. Чому ж я написав, що він появився в 16-му? Ні, привіз. Це одна варіант. А ще чому? Окей. В 12-му році появляється SoulStack, але весь цей час, 4 роки, він був нестабільна версія. В 16-му році буквально пару місяців назад запропонували нову стабільну версію з UI. До цього він був якби UI на ком'юніті початках, він був дуже нестабільний і мало функціоналу покривалося через UI. Отже, чому different experience, чому інший experience ви можете отримати при використанні шефа? Оскільки я юзав шеф досить активно, то я буду аналогії перекидувати на шеф. Тобто певний функціонал солта я буду порівнювати з шефом. Отже, чому інший експірієнс? Вони переглянули взаємозв'язки, ще раз переглянули після Ansible. Все-таки вони повернулися до того, що треба міньйон, але цей міньйон не має бути як просипатись на певний період часу, бути активним, іти до свого мастера, питати, який в мене стейт, себе відконфігуровувати. Вони запропонували інший варіант, коли слейв постійно законекшений в мастера, міньйон, постійно в мастері. Які це бенефіти їм принесло? Здавалося б, трафік збільшився.
Здавалося б, а навіщо постійний коннекшн з мастером? Вони ще додавали нових фіч, як любий стейт, який проходить на слейві, на міньйоні, він повертає return на message bus. І цей return можна пропарсити реактором і зробити на його основі певні дії. Тобто, якщо на меседж-басі зловити певний івент і потім заранити якийсь ще додатковий solid state, получається вже event-based configuration management. Тобто, конфігурація на основі певних івентів. Чому highly scalable? Вони запропонували новий варіант для скейлингу, як є master minion, а над цим мастером є ще синдикат. Цей синдикат може покривати багато десятків мастерів, які мають локацію в різних географічних зонах, в різних енвайрментах. Частина може бути на bare metal, частина може бути в клаудах. Це дуже-дуже принесло approach вперед, тобто перенесли на новий рівень. Highly flexible. Чому ж він такий flexible? Дефолтний виклад для solid state є YAML формат. Але вони також ввели рендери для того, щоб в Python можна було describити solid state. Тобто мовою програмування викладати. А також YAML. Хто що надає перевагу, той і користується. Окей. Що далі? Основні технології, які внесли в solid state, побудували вони на ZeroMQ. Що таке ZeroMQ? Це високопродуктивний асинхронний обмін меседжами, реалізований на сокетах. Тобто це є меседж брокер, але без брокера. Zero APC или какая-то своя лига? ZeroMQ — это... Нет, есть Zero APC, это как раз Message Pack ZeroMQ. Да. Ну, есть проект, который объединяет. Нет, окремый library просто. Message Pack, они юзали для шейпинга нетворка. Сериализуют, бинарная сериализация. Async Input-Output. Вони заюзали library, Tornado Library. Це бібліотека, яка дозволила в Python World зробити scalability connection, активний connection до 10 тисяч коннектів. Тобто серія проривів на бекенді. Multi-paradigm. Оскільки я вже говорив, що solid state можна писати і в YAML, і на Python. Окей. Подивимося на архітектуру. Нічого надзвичайного, є мастер і міньйони. Тільки міньйони постійно з мастером. Це основна така проста ідея, але раз. І у нас вже трошки більше цих мастерів, а над ними Syndicate. І в принципі все те саме. Міньйони з мастером, а ці мастери з синдикейтом. Та що я говорив? Event-based configuration management. Є певний івент, я це попробую показати вам в демо, на який на меседж-басі реагує реактор і ранить певний сценарій. Окей, що таке state? State репрезентує стан системи, якою вона має бути. Тобто певний package має бути проінстальований,
певний сервіс має бути зараний, певний файл має бути вигляду, який ми вказуємо в Jinja Template. Ну і це фактично все, тільки саме основне розказав, що прив'язка до хостів або до environment ведеться в top.sls файлі. Там іде розв'язка на цих стейтів на хости. Окей, grains. Grains – це зерна. Чому зерна? Чому вони так назвали? Grains інтерфейс дозволяє збирати дейту з міньйонів. Але ця дейта не сториться на мастері, а сториться на тих міньйонах. Коли grains дуже часто використовується між цими міньйонами, тільки тоді вона переходить в мастери і зберігається в майні, коли її часто використовують. Grains доступна серед всіх міньйонів, вона шариться серед них всіх. Це дозволяє в salt стейтах юзати grains, як в шефі можна було юзати search по Ohio. Тобто підхоплювати динамічну дату. Дивимося pillars. Pillars – це в шефі як атрибути і дейтабеги. Чому і? Оскільки пілари таку саму мають систему прив'язки до певного хоста або до групи хостів, інші міньйони не мають доступу до цієї дати. Ця дата зберігається на мастері. І... Окей, top.sls. Окей, сказав. Є ще поняття модулів в SaltStack-у. Модуль – це проста Python-функція, яка викликається SaltMaster-ом. І виконується на міньйонах. Простий варіант Hello World. До речі, цю презентацію я зашарив на GitHub, можна буде скачати і простим Vagrant App це все попробувати уже натюнене, просто погратися, як воно виглядає. Окей. Демо. А можна вопрос? Давайте, питання. Можна запускати, а вдруг не зламається все. А я думав, питання буде після демо, бо там буде, напевно, багато питань. І там теж. Ну, давайте питання. А я от, ну, от в 12-му, коли з'явився, в 13-му їм пользувався, да? Вот примерно как бы, ну с тех пор вот нет. Почему? Почему? Ну, потому что, как бы, как правило, или приходишь на проект, там уже что-то. Ну, короче, не технические причины, скажем так. Но вот из этих столь информативных слайдов я вот не могу понять, что же все-таки за эти три года произошло там. Все это было как бы в 13-м. Вы реактор пробовали? Не, вот реактор... Давайте я вам реактор покажу, а вы тоді запитаєте після того, як я реактор покажу. Ще пару слів про реактор. Оскільки є така система, і людина, яка самий перший, хто зробив якби основний контриб'ютор SaltStack, запропонував юзати ці реактори як... якщо серед міньйонів є якийсь Jenkins сервер або build сервер, і він успішно, допустимо, забілдив якийсь артефакт, він може зробити івент на event bus і повідомити мастера. Мастер, тут є новий артефакт, роби щось з ним. Тобто можна автоматизувати процес деплойменту без там якихось додаткових... Є зворотні зв'язки, ти маєш там? Так. Тобто, якщо проходить якийсь quality gate, я не говорю відразу з Jenkins взяти і засунути там в production, але це може бути Jenkins в зв'язці з SonarCube. І, ну, а работает оно сейчас так, если, допустим, несколько мастеров за балансером поставить?
декілька мастерів забалансував і сіндікат. Ну, так ми розуміємося на мастер, да, це сінгопоінтерфейл. Тобто він здох, да, якщо ми на нього ще свої меседжі зав'яжемо, там, прийдуть воїни, чи ще щось, я там ще. Я думаю, це все залежить від конкретного варіанту. Це декілька мастерів під синдикатом. Ну, там головний, вторичний. Primary, ну, от, чи вони голосують між собою, хто з них так, зараз мастер? Такого немає. Ну, наскільки я помню, просто, ну, тоді це було так, по крайній мірі, що на клієнтах прям в QDM, да, там, либо IP-шник этого мастера пишеться. Ну, і от, соответственно, там или балансер был, да, или что-то, то есть, никак не поможет. Надо пробовать. В плане хайвы двигать, что там. Ну, а если солдмастер упадет, что будет? Разорваться полностью все миньоны, зашифдованятся и станет вот... Нет, он потом переподнимется, они переконнектятся, понятно. Но какой-то проблема там... потеряется, допустим. Сообщение потеряется, ну, что произойдет? Можешь что-то поменяться, можешь что-то втратить. Это все зависит от конкретного варианта. А чему має мастер фасты? Ну, подивіться, на нього нагрузка мінімальна. Він тільки коннекшени тримає. Електричество в розетці закінчилося. Ну, добре, а як аналогії проведла, але не сприйміть це як холівор. Якщо шеф сервер падає, а він впадає надовго. Ну, это тоже спорный вопрос, но там нет такой завязки, то есть там нету месседж брокера, и мы туда не завязываем, да, вот это все деплоймент и так далее. Да, то есть там, ну, обратился, когда надо, в следующий раз, когда он поднялся, все. Короче, не завязывает Jenkins, наверное. Да, то есть да, там, не завязывает. Мы не даем возможности месседж класса, да, соответственно, мы, ну, как... То есть, если ты даешь какую-то опцию, да, что ты можешь использовать ее, соответственно, люди на нее начинают полагаться. Если они начинают полагаться, значит они хотят какой-то там SLA. Вот. Если SLA там стремится, допустим, к нулю, да, фактически, то ну, это как-то... Вот, не, ну как-то должно же... Ну, и просто message bus, он... Просто так, да. Я почему спрашивал про Zero MQ? Если Zero MQ, то можно, допустим, какой-то взять message bus уже более-менее там NSQ, допустим. Вот. Там подставлялся, да. Но, да. Но вот конкретные механизмы достижения высокой доступности. Просто там є ці механізми. Це можна. Це своя якась реалізація бізнесу, то це буде? Це своя реалізація Zero MQ, тобто це вони використали просто бібліотеки. Не готове рішення. Окей, да. Що я буду показувати? Є два бекграунд-боксика, один мастер, інший слейв. Один буде Apache сервер, а інший буде просто мастер. Отже, дивимося, як grains, як модулі працюють і відповідно викликають grains. Ми можемо отримати так IP-адрес. Ну, це дуже просто. Що я роблю? Додаю цьому міньйону роль Apache сервера. І добавив. Зараз запустив state high state, вони salt пройдеться по top SLS і накладає всі стейти, які повинні бути накладені на цього мініона. На всіх. На цього мініона. Оскільки я всіх не вибрав. І цей є ось як виглядає error. Зафрилився. Ну, shit happens, але це мене переслідує з самого ранку. Не знаю чому, Вагран таки сьогодні отак от. Ну, сексі. Бачимо, що все-таки сексі. І зараз я покажу, як виглядає
реактор. Підключаюсь до івент-баса. В одному верхньому терміналі буде видно всі івенти, які приходять на меседж-бас, а в іншому терміналі я зупиню Apache Server. Оскільки бікони, я вже сказав про бікони. Бікон — це такий елемент, який встановлюється на міньйоні, і він слідкує за допустим, в даному варіанті він буде слідкувати за апачом, чи сервіс раниться чи ні. Якщо він не раниться, він пошле на меседж-бас певний меседж з тагом. Цей таг опрацьовується реактором і відповідно запускається Sheldon Salt State, який заранить цей апач. Я просто не знаю, значить, на котому написано, то есть його можна з мастера закинути, так, куди будеться. Или це просто якісь бікони, якісь вже... Бікон, він RPM-пакетом ставиться, тобто це... Ну, а що внутрі? Що внутрі? Внутрі Python, звісно. А з мастера можна закинути бікона? Звичайно, бікон конфігурується, ставиться він як RPM-ка, а конфігурується на мастері. То це не є якась, щось закидується кудись. Це все в Salt State. Постійно запущено, так? Так. Watch. Бачимо Apache раниться. Пробігли у нас. Подивимося, і знову на раниці. Що таке? Ну, це хорошо і плохо. А ну що? Толпи процесу. Стейтів мінус 9. Тому що, якщо він вага, то знає. Це проста демонстрація реактора. Це не є демонстрація варіанту, який має бути. Піднімати, звичайно, процес, який впав, не варто. Треба продебажити, чому він впав. І кращий варіант в такому випадку – це реактор зробить певний аналіз ситуації, чому цей сервіс впав, і відправить певні повідомлення. Це все теж можна реалізувати. Опускаємо сервіс чи Apache? Що ми робимо? Опускаємо Apache чи ще не впав? Він не може впасти, бо його постійно реактор піднімає. Чуєш, піднімає. Ну ж не видно нікому, ну ж. Можна стопнути той бікон, щоб він не говорив, що Apache стопнув. А чому не стопнути? Щоб то швидше. Реактор так написано, що якщо стопається, він зразу його радує. Так, так. Так видно? Так. Ну, воно діляє. Ні, так він зараз діляє бікон, так він тебе буде стопуватися, по суті. На кожній сервіс зробити якийсь бікон, як це працює? Як це працює? Сервіс зупиняється, бікон на це реагує, відправляє певний меседж. Ви хотіли б, напевно, меседж побачити. Бікон — це щось типу супер. А хто слідкує за біконом? За ним не слідкує. А ти чого зараз слідкувати? А якщо він впаде або стопнув? Окей, це такий коінциденс. Це впало, і це впало, і хвост впав. Так звичайно і буває. А під нього можна моніт поставити. О, точно. Ну, не моніт, я хотів. Я бачу скрипт, що ти тільки не знаєш. Окей, що? З цим нема питань. З реактором.
Ну, есть. Чуть-чуть есть, да. Чуть-чуть. А что у него, ну вот как к нему снаружи, допустим, подобраться? У него есть API или что с ним? Солта чудовая API. Ну, именно у него. Як працювати з API? Ну, що там є, да? Що з цього реагує? Можна, я можу, допустим, підключитися к API і засабскрайбитися на івент. Звичайно, все, що ви бачили це в терміналі, можна засабскрайбитись в API, через API бачити всі ці івенти. Це можна реалізувати. Тобто, це того, що може якийсь портон? Базовый кейс — это когда мы пишем модуль на Python, да, и он подключается и реагирует на нас. На рахунок UI, там, можно его побачить десь? Ну, открыли UI. Salt UI. Да, UI. Salt UI. Salt UI. Є чудова презентація на YouTube, коли вони презентують в цьому році. Не стоїть? Ні, звичайно, не стоїть, оскільки... А що ви хотіли би бачити? Просто як воно виглядає. Що можна робити? Все, що можна робити там, в консолі, можна робити в UI, але в Enterprise версії. Можна відмінності між Enterprise та UI? Okay, найбільша відмінність — це наявність цього UI. Ну, направду, чи UI — це є вирішальне в виборі Configuration Management Tools? Вот только что ты на первом слайде утверждал это же, что вот именно поэтому 16-й год считается. Стабильно стало чему? У нас новый функционал, поправили старые баги, тому стабильно. Нестабильно, что эта тулза, она настолько open-source, что дарует всем. Але є UI, який супортується ком'юніті. Називається він SaltPad. Він є досить популярний, в ньому можна бачити все те, що відбувається на Salt. Але не клікати, не там, ну, чекбокси і все решта, і радити команди. Радити команди приходиться з консоль. А які ще відмінності? Все, більше ніяке. Більше ніяке? Тобто по функціоналу все? По функціоналу все доступне з коробочки. Давайте поговоримо про ком'юніті. Про... І знову аналогію перекидну на шеф-сервер. Оскільки ми знаємо, що у шефа дуже-дуже сильне ком'юніті і дуже багато кукбуків вже написано. Тобто бери і використовуй. Але ці кубуки мають dependencies. Так, да, Berkshelf за вас цю всю роботу зробить, але все одно є такі підфоли, що десь щось буде так якось не зовсім зручно. З Ruby і так. А в Salt немає Ruby в версійності, немає якихось dependencies на чиїсь кубуки, на чиїсь розробки. І цим він легший для входження, на мою думку. На кубуки типа кубуки. Наскільки залежності між версіями є? Є готовані кубуки, от обновили сайт. Ну? Не поламається нічого. Я читав, що багато є таких проблем, що після обновлення приходиться багато чого правити. Не чув. Проблема з нетворобним. Яка у вас якісь машини, яку ви спорите? Яку ми? Не говорю про use case, не говорю про якийсь проект, я не говорю про реальне. Ну, досвідом дивишся, було би цікаво. Досвідом пробував я на свій попередній проект, у них взагалі не було configuration management tools. Я пробував переконати їх в використанні Salt-а. Я зробив демонстрацію, де я деплоїв аплікацію на Windows сервери. І там з деплоєм ще
проходила конфігурація і із веб-серверів повністю з біндінгом. Скільки машин було? Машин було, скільки це був як developer environment цих віндових машин було 6. Причому аплікації деплоїлися як і на веб-сервер, так і на як робилися як прості сервіси на Windows. Ти знаєш якісь use case, коли на величезний environment лягався? Знаю. Це було в 2012 році LinkedIn. Вони відразу взяли Salt до себе, менеджерство Salt. Також великі компанії не розказують про Salt. Яндекс розказував. Розказував? Я просто був там. Ну, а той твій кейс як чим закінчилося? Чим закінчилось? Оскільки у нас ініціативу перебирає індійська компанія, було сказано, що це буде надто накладно нам ще зробити от Salt і їм просто подарувати. І вирішили не провадити нічого, у нас там не було жодної автоматизації, жодних скриптів, нічого. Щоб ніхто не дозвітувався. Щоб потім цей проект вернувся назад. А тоді, напевно, появиться якась configuration management. Ще чекаємо. Воно летіло, обіцяло. Ви якщо з платну систему зробили, то тоді він вернувся. Бо вони б не розібрали. Вони не можуть законектитись на environment вже 2 тижні. А я поставив запікс, їм приходить меседжі, що щось не гаразд, ну... Окей. Entry point. Запікс, а ти все хіба, все плохо. Entry point. В кінці ви побачите оце лінк на оце Salt Demo. Там два гранти, ну покрутити. Це буквально 15 хвилин. Воно багато часу вашого не займає, але... Настирило вас переконує. Попробуйте один разочок. Він безкоштовний, за це не треба платити. Оце чудовий туторіал від SoulStack. Тут проводять від самих початків, як і чому вам треба SoulStack. І все гарно з картинками, доступно. Взагалі у них чудовий сайт з документацією. SoulStack Formulas. Це місце, де є не кукбуки, а SoulStater. Їх дуже-дуже багато на всі випадки життя. Оце... І оці формули, вони йдуть без dependency? Без. Тобто кожен з цих окремий взагалі і... Абсолютно, безголосово. Це і потрясає софті, що вам не треба думати, а що ж там зміниться у того, хто там щось пише. А може він там, ну... А потім виявляється, що це deprecated. І ваша робота вся зводиться до того, що хтось кинув попередник. А у мене питання, а коли Salt мігрує на Python 3.5? Це гарне питання. Коли я долучусь до якоїсь розробки... Ну, може, виходять же якісь там на форумах, якісь там... Не знаходив такого. Нічого. А вас стримує, власне, 2.7? Ну, мене, так. А чому? Ну, бо простіше працювати в одній версії Python. Ну, це ж саме зрозуміло. Ну, окей. Ні, ну, це життя, але це мені цікаво. Правда. Мені самому цікаво. Бо я дивлюсь, що якась тенденція, що в Салті, що в Ансі, вони затримались на 2.7 і не рухаються. Хоча, наприклад, ну, там багато чи інше мігрували давно. Окей. Добре, ще запитання. У мене ще є слайд, там,
Чефі ми будемо мати encrypted database. Це чи тут є щось схоже? І таке ще питання по комунікації. Оскільки це відбувається через кішку, що там в security? Все шифровано, AES-шифрування, 256 біт, ключики, ну, все секьюрно. Ми про секьюрність, я думав, на самих початках. Про дейтабеги. Дейтабеги – це є пілари. Оскільки у шефа така особливість, що workstation є відділений від шеф-сервера, і людина, яка працює на workstation, вона вже якось зв'язана з цими дейтабегами. Тобто вона сторить вже там інформацію енкриптнуту. Тут завжди працюєте на Salt Mastery або на Salt Syndicate. І це вже то місце секюрне, де ніхто не добирається іншим. Це був мій следующий вопрос. Но как же так? На солт-мастере от рута сидишь и секьюрно работаешь. А вот тут еще есть такая изюминка солта. Він може, він з коробочки підтримує те, що його сорси, ці всі стейти, знаходяться в Гіті або Меркуріалі. Ну окей, а я от команди хочу писати, да? Там, ну, і для цього у мене немає по-прежнему ніякого клієнта. Ну, по крайней мере, в 2013 году не було, да? Мені треба було лізти з Сашем на Солтмастер і там писати Солт там, чого-нибудь. Ну, повірте, якщо ви коннектитесь в Солт, то у вас вже такий експеріенс, що ви там нічого не набацаєте. Якщо вас пустили в Солт, то вам настільки довіряють, ну, хорошо, що ви там точно нічого не набацаєте. Ні, ну як, ну хорошо, от у мене там, допустим, команда із 5 чоловік. Один із них вчора випив лишнього, а сьогодні повіз щось. Добре, а як від такої ситуації вас врятує шаф? Ну, а так само залізь в консоль. Ну, ні, не зовсім. Я просто заскучила високо. Не зовсім. От, допустим, там є спільнішини, да? На ролі, на стейки і так далі. Я йому можу дати на девелопмент environment permission. Він його поламає, ну типа ладно. А тут... Вихід дуже простенький. Ті самі юзера, ті самі permission, але на Linux... Ну, якщо ви хочете захищати від когось, в кому ви не надії не маєте, то це вже щось не так. Система не має полагатися на довіру, чесно скажу. Ні, так не може бути. Я хочу дати девелоперу, там, допустим, права на його developer environment, да, щоб він там мог щось грати. Ну, я не хочу, щоб він з того ж софтмастера стейджинг хоча б вложив. Ну, я б девелопера не пустив на софтмастера. Я бы и давал параметры на шаф. Как же DevOps? Ну, короче, ничего такого не мало. Так, проверить. Авансы или что-то такое? Ну, в таборе вроде есть, который за день. Ну, давайте я так сделаю пропущение и скажу, что в Enterprise вроде есть. А уже сказали, что вроде нет. А сколько денег? Невідомо, це саме цікаве. Я це сприймаю як момент для торгів. Якщо вони класні чуваки, ви кажете, ми з України, нам треба солт. Вони, напевно, що дадуть безкоштовно ще якийсь грант на розвиток солт. Ну, я вірю в добрих людей. А як зі стабільністю, там він був бета-версії чи якийсь, а потім став стабільний, це точно стабільний чи теж так? Остаточно стабільний. Нова стабільна версія. Нові фічі, нові баги, все стабільно. Саша, ти можеш бути офіційним представником України. Я насправді думаю, що я замало солту приділив уваги і мало я його поковиряв. Мені би хотілося десь на продакшені його
потрогати. Ну, такої можливості немає за чого. Проекти заходять на SoftServe, але немає компетенції. І відразу відрубується великий пласт роботи. Ну, були б заказчики. Насправді приходять пропозиції. Ну, тому приємно. То ж саме, я вже проговорив. Я прийшов для доволі заказчики. Вони, як правило, шукають. Finder Intermissions. Це все їм солд дає. Ви розумієте, рівень security, який хоче клієнт? Ну, який же fine grade permissions? Ну, хоча б і льоті-палки. Доступ до цього сервера, це є fine grade permission. Це не fine grade, це все либо нічого. Так, так. Це круг 7, так? Да. Ну, то есть дать, либо дать человеку рута на солдмастере, да, либо не дать ничего. А давайте ще поговоримо про такі, я не затрогував, але от хочеться з вами поговорити. Чому DevOps має володіти Ruby замість Python? Ну, от наявність шеф, папет. Лично моє мнение, если я могу сказать, то он должен владеть обоими. На якому рівні? Ну, хотя бы какого-то более-менее, ну, чим більше ви перебуваєте в Python інфраструктурі, тим більше ви в ньому прокачуєтесь. Ну, так, но зачастую это не так уж критично, допустим, ты напишешь там какой-то солт-модуль новый за 3 дня там, или за 5, допустим. Но если тебе придется и на Ruby что-то написать, то ты тоже там должен как-то его написать. Ну, на самом деле, языки простые, ну, давай смотреть правде в глаза, языки несложные. Освоить базовые навыки, да, там, ну, окей, ты там какие-то нюансы подзагуглишь по ходу дела. Но, ну, как бы... Насправді, щоб писати шефа і папет, ковбуки, на простому-простому рівні це будуть прості-прості ковбуки. Переважно на простому-простому левелі не виходить покопатись годинку-дві. Треба залазити в провайдера, треба залазити в libraries, і це вже не то Ruby, яке ти там Vagrant покрутив. Так, масіжку прощовкав. Ну, еще в Libraries отлично. Ну, провайдер, да, вот ресурс провайдер там есть у нас. А в Libraries отлично. Окей. Ну, просто я решил, один язык сложнее другого, а не на одном уровне. Не, я не кажу складніше. Я веду до того, що Python ближче до DevOps. Це моя думка. Сколько Python девелоперов, которые умеют работать с Async.io, правильно? А у меня есть мнение, что до Луны 20 километров, но это мое мнение. Нет, ну действительно, если посмотреть правде в глаза, допустим, если мы пишем скрипты на Bash, да, то логически следующий шаг это Python, а не Ruby, например. Нет, как раз таки с Bash следующий логический шаг это Ruby. Да нет! Если вы, допустим, попробуете взаимодействовать с Shell, допустим, из Ruby либо Python, то увидите разницу, да? Да, в чем-то Python лучше, в чем-то Ruby лучше, это как бы холивар, но суть одна, что человек, который на что-то претендует, да, должен бы знать базовые навыки иметь в обоих. Ну, да, погоджусь. Базовые. Окей, ну... Дякую. Але може ще питання? Давай. Мені більше подобається ваші питання, ніж презентація. Питання. Тобто не що нравиться, так? Хорошо, пані, можна приїжджати в цьому.